Наш сьогоднішній гість – Микола Сільвестрович Товстик. У свої 75 він веселий, активний, бере участь у всіх культурних заходах Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування, очолюваного Іриною Ковальчук. Дивлячись на цього чоловіка, і не скажеш, що він двічі був на волосину від смерті. І рятувала його лише сила волі, кваліфіковані лікарі та Господь. Було мені 10 років, як я захворів страшенною хворобою. Я був повністю паралізований. На горі катався, снігу вже не було, а на горі сніг був. На гора така велика була, і там сніг був коло школи. І я там катався. А в дітей, що було в дітей? Не було нічого. Хлопчата, бумажні штанята були, а під низ нічого ж не було в діти. А на день сонце пригріло, і ці штани в мене отако замерзли всі, від снігу розсаю, і тако замерзли. І я до заходу сонця на тих санках там катався, йшов додому, то вони в мене замерзли, ці штани. Фактом, це в мене простудне таке страшне захворювання було. Був я прикутий до постелі повністю, як поліною я лежав. Батькам моїм сказали, надійтесь на хуже, лікування не подлежить. От. Але слава Богу, є таке Бог на світі, він зцілив, допоміг мені. Вже через місяць я міг ложку в руці держати. Ще пройшло 2 неділі, я вже з помощью медсестри чи санітарки міг сидіти. Потім через 2 неділі вже з помощью міг коло кроваті держатись за поренча, міг стояти вже. І так потихеньку. І почав вже на костелях потім ходити, і виписався вже додому через 3 місяці без костелів. Лікарі предупредили батьків моїх, щоб ні в якому случаї я не займався спортом, не займався танцем. А я дуже сильний танцор був. Я в 3-му класі, я вже їздив по районам танцювати, виступати. І в 6-му класі мені в голову що-то таке збрело, і я написав листа в редакцію «Комсомольська правда». Через 1.5 місяця мені прийшов лист, дуже красивий лист, конверт таких тоді не було, а це був «Комсомольська правда», розукрашений цей конверт, все. І я пам'ятаю, жену корову з Пасовиська, поштар зове мене. Коля, тобі дуже листа хорошого прислали, ну, в смислі, що конверт, значить. Ну, я цього листа взяв, розірвав, читаю, руки дрожать мене, обрадувався, кажу батькам отак. Пишеться в цьому листі. Дякую їм таке, дорогенький Коля, що ти звернувся до нас зі своїми бідами. Ми постараємося тобі допомогти. Вийшли на нашу адресу історію свого захворювання, з всіма аналізами. Що я зробив? Поштою, не заказним письмом, нічого. Так і послав на редакцію. От. Через місяця два мені, я нічого не знав, приходить поштальонша, приносить путівку в санаторій, безкоштовну. Я поїхав, підлікувався, мені дуже добре стало. І я вже не став більше нікуди звертатися. Коли через 7 місяців чи 6, я вже не пам'ятаю, друга путівка приходить, я не просив вже. І ще через якесь время, вже за рік, третя путівка приходить. І я поїхав, я вилікувався, я вважав, що я вилікувався 100%. У зцілення повірив не лише він сам, підкорюючи дівчат своїми танцями, повірили навіть лікарі. Тож згодом хлопець, якому в дитинстві не давали шансів просто вижити, пішов служити в армію. Беруть мене в армію. Відслужив я в городі Іваново 3 роки. Які війська? Війська в ракетних. От. І забувся, що я хворів. Відслужив я в армію, демобілізувався. Приїхав опять на завод тракторних агрегатів. Почав працювати. Спочатку робочим, потім перевели мастером мене. Я працював мастером. Начальник цеха дочку замуж видавав, значить, запросив мене на весілля в центрі міста, був ресторан «Дружба».
Я на цьому весіллі, значить, мене був запрошений. І після першого застолля об'явили танець «Український гопак». А це мій любимий танець. Я так обрадувався. Я як пішов цей гопак танцювати, танцював у присідки, вокруг зала цього. Все время я присів, ой, і по сьогоднішній день ой. А що зробилось? Смістився сустав. Стрелили мені в коліні дирку, забивали залізний штир, через піраміду витягли, поставили сустав суглоб на місце. Я став ходити, і все, щоб я був важко не робив на дачах на цих, то я був би ходив би. А так я почав працювати, і цей суглоб знов змістився. Я звернувся в обласну лікарню. Там сказали, все, ми вже тобі нічим не допоможемо. Можливо, причина була в іншій травмі, яку Микола отримав раніше. Тоді він також був на волосок від смерті і врятував його відомий не лише на Хмельниччині, а й по всій Україні хірург Пастушин. Був я важко ще травмований, голови був важко травмований. Поліз я в підвал шахтного типу, там дерев'яна драбина, а вона вже старенька перегнила. Я тільки став обома ногами, а той себе обламується, 3 метри висоти, а там соління з бочками стояли, і гніт камні на цих бочках було, і я головою в той камінь. Утром просипаюся, подушка в крові, а це в мене з вуха. Кров йшла. Коротше, забрали мене в обласну лікарню, бриють голову мені, значить, я думаю, ну все, довбати будуть, я так рішив. Але слава Богу, обійшлося. Попав я до відділення Пастушин, такий був в обласній лікарні, дякувати йому, не знаю, що він ще є живий. Він мене спас. Позбувшись можливості підліковуватись, взявши в руки паличку, думав, що на цьому його життя скінчилося. І єдине, що його чекає – телевізор, кросворди та невеличкі прогулянки навколо дому. Ну, при Радянському Союзі я таке, кожен рік їздив в санаторії, підліковувався, не прогресувало воно хоч мене. Хоч я не відліковувався, але не прогресувало, не так, як у мене зараз є. Я кожен рік їздив в санаторію. Остання моя поїздка була в Германську Демократичну Республіку. От. І після цього вже розпався Союз, і я вже ніде нічого не їздив. І так почав ходити з паличкою, так мені скучно, діти на роботі. Але мені підказали, каже, є тут такий територіальний центр, там-то, там-то по такому-то адресу. Каже, туди ходи, там. Є чим займатися, але не буде скучно. І так я прийшов сюди. Почав ходити з фіточаїв. Чаї, значить, вітамінчики нам давали, все. Потім чую, на другому поверсі хор співає. Я обрадувався і туди, цей хор. Так і так, каже, я хочу поступити в хор. І так мене прийняли в хор, я вже 4-й рік співаю в цьому хорі. Thank you.
Але в нас був тут захід, концерт давали ще. Я ще не давав, бо я ще не. Я тільки прийшов. Я сиджу з паличкою. Наш начальниця територіального центру Ірина Іванівна, всі пішли танцювати після концерту, всі пішли танцювати, а я сиджу з паличкою. Вона підходить до мене, а ви чому не танцюєте? Я кажу, третя нога не дає те саме. А ну кидайте цю третю ногу, я вас запрошую на танець. Ви знаєте, я пішов танцювати, кандиль-кандиль, потихеньку-потихеньку розходився і пішов танцювати. І з тих пір танцюю. Треба все время рухатись, а я отак і все время рухаюся. Пишу гуморески. А прочитайте. У мене їх багато є. Давайте, подумайте. Троє вийшли з ресторану. П'яні аж хитались. Перший каже, а до норми ми ще не добрались. Через це не йдемо додому, будемо ще шукати, де б хильнути по чарці і потанцювати. Другий мимрить, пізно, хлопці, діло припогане. Можна випити по чарці тільки в ресторані. А туди йти небезпечно, істина відома. Можуть нас оштрафувати і не спати вдома. Що, нічого ми не вдіємо, третій прослізився. Зараз я щось придумаю, щоб я сказився. Чимось треба в наших горлах погасити спеку. Назад тому років 5, коли я спав, мене не безпокоїло. А зараз сплю і безпокоїть вже нога. Хоч я тут танцюю, я відтанцюю, а прийду додому, то відлежу. Таке. Ну, не здаюся. Отакий діло.